гравців білого барсу захищаються. Піддубний. Чердак. Знову піддубний. 45 секунд. Ще 5 на 3 буде грати харків'яни. Чердак. Піддубний. Чердак. Гол! Чердак забиває шайбу. Рахунок стає 6-4. 5 на 3. Володимир Чердак також робить хет-трик, як і Олійник. По три шайби сьогодні закинули Чердак і Олійник. Сталося це на 51-й хвилині. 51-ша хвилина. Чердак 5 на 3. Ну і ще чисельна більшість буде у харків'ян, адже